Кому належить аварійна дорога? Частина ділянки, що з'єднує два населені пункти – Миклашів з Підгірним у Пустомитівському районі, вже більше десятка років не мала капітального ремонту. Причина – траса не є на балансі ні служби автомобільних доріг, ні сільської ради. У ситуації розбиралась наша Вікторія Хома. Будинок пані Ліді розташований поблизу горе-дороги, що з'єднює село Миклашів із Підгірним. Оминути її, розповідає жінка, неможливо, тому що разу змушена добиратися ось цією напівпольовою трасою. Коли їдуть машини, дуже багато пороху, таке, що дихати не можна. От наша, допустимо, хата, то тут все валить туди. А коли дощ? А коли дощ, я один раз знаю, що просто тут їхали автобуси, десь там замулило, що не міг проїхати автобус. Раніше дорога була ще гіршою, зізнається пані Лідія, допоки її трохи не вирівняли грейдером. У 90-х цей шлях проклали для сільської техніки. А тут була польова дорога, вона з'єднувалася з цим Підгірним. Бажано, щоб вона була асфальтована, звісно, дорога, але... Не знаю, як там в сільській раді є, чи гроші є, чи нема. Дорога з Підгірного до Миклашева не надто популярна серед водіїв. Вони за можливості все ж намагаються її оминати. Проте не завжди вдається. Та не дуже погано, а що то є добре? Ну, погано тут їздити, тут бачите, ну, в загальному дорога не є в хорошому стані. Тут каміння постійно, ну і звичайно є ями. От, їздити не дуже добре, ходова нещастя туди-сюди, ну і каміння, допустимо, так само можна. Навіть на зустріч їхати, може хтось їхати, може і вікно розбитись. Про проблемну дорогу, що з'єднує Миклашів із Підгірним, знають і сільські депутати. Проте запевняють, якби хотіли трасу капітально відремонтувати, на жаль, не можуть. Найбільша проблема даної дороги в тому, що капітального ремонту там не було вже дуже давно. І та ділянка дороги, на жаль, вона не є на балансі ні в служби автомобільних доріг, ні в сільської ради. Через то десь було прийнято рішення депутатів, щоб взяти її на баланс в комунальну власність. Дорога для сіл вкрай необхідна. Нею курсують рейсові автобуси та вантажівки. Оцінку шляху вже почали робити, розповідає голова. Після чого планують виготовити проектно-кошторисну документацію. Якщо знайдуть кошти, планують розпочати ремонт. Зазначу, вже з наступного місяця дорога Миклашів-Підгірне буде однією із важливих у Підберезівській територіальній громаді після об'єднання 7 населених пунктів. Вікторія Хома, Віктор Смратович, «Правда наживо», телеканал НТ. Тему доріг та інфраструктури області загалом ми продовжимо у розмовній студії. Роман Кокотайло, гість нашої розмовної студії, виконуючий обов'язків директора обласного департаменту дорожнього господарства, транспорту та зв'язку. Вітаю вас. Доброго вечора. Активне було обговорення поза ефіром сюжету. Скажіть, що потрібно зробити? Можливо, це і риторичне запитання, але що потрібно зробити для того, щоб дороги на Львівщині були кращими, ніж є? Я думаю, що враховуючи те, що ми другий рік поспіль всій Україні є номером один, я думаю, що це не є немало і вагомий фактор. І враховуючи те, що в 2015 році це, направду, було 176 відремонтованих кілометрів, в 2016-му це було 509 кілометрів доріг, якщо мені пам'ять не зраджує. Цього року ми плануємо близько 576 кілометрів доріг відремонтувати, але враховуючи останні надходження від Кабінету міністрів на автомобільну дорогу Львів-Тернопіль, думаю, що ми, направду, досягнемо цифри у 600 кілометрів. Хоча так, є багато і різних супутніх факторів, які не дозволяють нам станом на сьогодні і протягом вже другого року забезпечити належне виконання ремонтних робіт. В першу чергу це є сипучі матеріали. Тобто це є ті матеріали, з яких виготовляється асфальтобетонна суміш. І так, як ви могли бачити у вашому сюжеті, суміш для підсилення основи. Тобто нова основа – це є щебінь з піском і з додаванням цементу. Тобто це є та нова основа, яка дає гарантію 10 років, що вона не буде руйнуватися. Тобто це ті, направду, реальні гарантійні терміни, які от надають підрядні організації. Погоджую, що основним і самим головним аргументом це є сипучі матеріали. В чому полягає питання, що брак рухомого складу «Укрзалізниці», як і рухомого складу, це і самих вагонів, так і тягачів,
цей станом на сьогодні та і рушійна сила, яка не, от, не дає нам належним чином виконувати дорожні роботи на території нашої області. Другим не менш важливим фактором – це є митні збори. В чому полягає нюанс тут? Якщо ми орієнтуємося під план там, в понад мільярд гривень на 2017 рік, у 2016 році це було близько 800 мільйонів, то в цього року є певні нововведення. Перше – це, ну, як на мою думку, неправильне підняття індикативних показників, тобто планових. Якщо ми мали від 1 січня по 1 серпня одну цифру, і ми під неї орієнтувалися, і ми під неї складали наші плани, і ми виконуємо дорожні роботи, то з 1 серпня наші індикативи підняті на понад 120 мільйонів гривень. Тобто ви можете і зрозуміти, що кожного місяця ми як мінімум втрачаємо 60 мільйонів гривень. Кожного місяця втрачає область, втрачають наші дороги не менше, ніж 60 мільйонів гривень. Друге питання, це, що стосується митних зборів, це є питання загальнодержавного перевиконання. Тобто йде прив'язка, що кожна область перевиконує план себе на своїй території, воно все сумується і тоді у пропорціях і повертаються кошти назад. Тобто, припустимо, якщо Львівська область перевиконала план на 100 мільйонів, але план не виконала Франківська, Тернопільська, Закарпатська, Чернівецька область, або ще якісь інші області, відповідно, ми вже отримуємо менше, ніж те, що у нас було минулого року. Бо тому що минулого року була прив'язка до кожної і от окремої території. Тобто 50% від того, що ми перевиконали, те, що зробила наша митниця, ми отримували до нашого обласного бюджету. Цього року все ж таки є загальна державна прив'язка. Ну, якщо говорити в цифрах, то ми протягом двох останніх місяців, це є серпень-вересень, ми недоотримали понад 100 мільйонів гривень на ремонт доріг. Це є реальні цифри, про які я можу вам станом на сьогодні говорити. Те, що ми не можемо за рік, два, три чи там чотири роки відремонтувати дорогу в кожному населеному пункті, це є також факт, і люди повинні з тим змиритися. Що ми всі дороги плануємо відремонтувати, але зрозумійте, що є певна стратегія ремонту. Тобто, в першу чергу, ми ремонтуємо так звані радіальні дороги. Тобто, ті дороги, які сполучають Львівську область з іншими сусідніми і от областями. Тобто, це є Львів-Тернопіль, це є Львів-Самбір-Ужгород, це є Львів, Радехів, Луцьк і так далі і тому подібне. Другий напрямок стратегії – це з'єднання кожного районного центру між собою. Тобто це є Броди, Радехів, Червоноград, це є Рава, Руська, Гайок, яка проходить через територію трьох районів, це є Бореня, Мохнати, це як в нашому випадку ви могли бачити у сюжеті, Пісочна, Східниця, ділянка від Дрогобичу до кордону із Миколаївським районом. Так. Ну, тобто є певна стратегія. Щодо стосується дороги, я ворів гроші. Думаю, що пан міністр сьогодні міг вам це сказати. Так, був кредит наданий Республікою Польщею у розмірі 100 мільйонів євро. З них 68 мільйонів йшло на дорожню інфраструктуру. У Львівській це було 64 мільйона, на території Волинської області це було 4 мільйони євро. Відповідно, станом на сьогодні всі тендерні процедури є проведені, є укладені договори з польськими підрядниками, оскільки згідно даного договору 60% суми повинні бути польські товари і послуги, 40% на території України. Є визначені вже переможці на всіх п'яти дорогах, в тому числі на Яворів, Грушів і Грушів-Немирів. В свою чергу, Яворів-Грушів не є дорогою міжнародного значення. Чому, на жаль, не можу вам сказати, хоча із логіки речей це би мало би так бути, тому що дорога веде до міжнародного пункту пропуску. Але дорога станом на сьогодні є обласного значення. Це є дорога під індексом О. Яворів-Грушів. Ця дорога, я думаю, що ми розпочнемо роботи у наступному році, коли розпочнеться так званий будівельний сезон. Підрядники вже станом на сьогодні розпочали роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації. Думаю, що ми її успішно через зимовий період пройдемо, проведемо експертизу, узгодимо з нашими польськими колегами у столиці їхній.
І відповідно зможемо приступити до виконання дорожнього і будівельних робіт. Я думаю, що основні дорожні роботи по всіх цих п'ятьох об'єктах ми встигнемо зробити у 2018 році. Супутні роботи, тобто такі, як там тротуари, освітлення, там додаткові дорожні знаки, там облаштування бар'єрного огорожі, так далі, подібне. Я думаю, що це можливо і не буде виконано в наступному році, але ми це так само плануємо зараз. Тобто ми ставимо собі ціль 18 рік повністю вийти із дорожнього полотна по цих основних п'яти дорогах, які ведуть до міжнародних автомобільних пунктів пропуску із Республікою Польща. Що хочеться сказати, ну, направду, так само було так само неприємно почути, що ми не возимо перших керівників держави по поганих дорогах. Я думаю, що як могли і були ваші колеги присутні, на жаль, у зв'язку із там певними фінансовими і можливостями, що вас стосується митниці, про які я говорив, цього року ми завершимо ремонт даної дороги у селі Криниця Миколаївського району. Тобто це не буде дорога дороблена до кінця. І це слугувало тим, що ми б хотіли провести цією дорогою міністра і показати, що пане міністр, у нас ще є 8 кілометрів дороги, які нам потрібно і доробити. Давайте ми це спільно з вами зробимо у наступному році. Допоможіть нам із виділенням фінансового ресурсу. І ми це готові зробити. В нас є вже зіграний тендер от на цю ділянку, в нас є визначений підрядник. Але так, ну, кажу, по-перше, це і брак рухомого складу Укрзалізниці, друге це питання митних і надходжень. Відповідно, ми цього року не можемо зробити повністю цих 33 кілометри дороги, які є. Але ми приведемо цих 8 кілометрів, які є, ми проведемо так званий поточний дрібний ремонт, ми виріжемо і асфальтуємо всі ці і дрібні ями, які є, і ми забезпечимо належний проїзд. Будемо чекати. Дякую. Дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії був Роман Кокотайло, виконувач обов'язків директора обласного департаменту дорожнього господарства, транспорту та зв'язку. Говорили ми про ремонт доріг на Львівщині, також про те, що будемо сподіватись, 2018 року дорога Грушів-Будоміж буде вже придатною для того, щоб по ній їздити.